Повідомлення від Служби безпеки України, а також військово-морських сил, що вони вдарили по аеродрому Саки і у Криму. Так, в нашому Криму спочатку використали безпілотник, який відволікли російське ППО, а потім запустили ракети «Нептун». Техніка окупантів отримала серйозні пошкодження, повідомляє про це цензор. На литовищі було щонайменше 12 літаків Су-24 та Су-30, зенітно-ракетний комплекс «Панцер», ну і база підготовки операторів дронів. Російські телеграм-канали підтверджують руйнування і загибель 30 окупантів.